Вечір добрий. В прямому ефірі працює інформаційна служба телеканалу «Миколаїв». Час підбити підсумок доби, що минає. Вихідного дня суботи 12 грудня в студії Павло Москальов. Вітаю вас і традиційно насамперед про головне. Всеукраїнська конференція центрів допомоги учасникам АТО. Місто своїми руками. Унікальна програма почала діяти в місті Золотоноша на Черкащині. Репортаж наших колег впродовж теми далі у випуску. Один день із патрульною поліцією. Спеціальний репортаж випуску. А тепер про це та інше більше. Цьогоріч в Україні розпочали свою діяльність центри допомоги учасникам бойових дій. Але кращу співпрацю представників таких структур із волонтерами та представниками влади продемонстрували саме в нашому регіоні. Аби допомогти подібним установам в інших містах налагодити такий рівень роботи, була ініційована Всеукраїнська конференція центрів допомоги учасникам антитерористичної операції. Не всі центри допомоги учасникам бойових дій нині працюють належним чином. На те є об'єктивні причини. І щоб оптимізувати цю роботу, було прийнято рішення організовувати обмін досвідом. Зазначимо, що це вже друга конференція з питань налагодження співпраці волонтерів, центрів надання допомоги учасникам бойових дій та влади. Перша відбулася місяць тому у Дніпропетровську. Тоді виявили певні недопрацювання та розробили нові перспективні плани. Так сталося, що саме Миколаївський центр – став зразковим. Оця постійна і структурна робота, вона якби логічно народила створення у цього центру по роботі демобілізованих. Так само цю позиція була підтримана президентом України, і за указом президента були створені центри по роботі з демобілізованими учасниками АТО по всій Україні. Костянтин провів у зоні антитерористичної операції в складі 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади майже рік. Хлопці займалися зачисткою сектору М. Після демобілізації стикнувся із низкою проблем, які самотужки вирішити не зміг. Допомогу отримав в одному із таких центрів на Вінниччині. Сьогодні сам займається волонтерською діяльністю. Часто виникають проблеми по роботі з бригадою, по обращенню з фінслужби, по документам по бригаді. Дуже багато питань по соцзабезпеченню, багато питань по сім'ям погибших, пропавших без вісті, по госпіталям. Конференція тривала лише один день, але, зазначають її учасники, робота була продуктивною. Зокрема, це відзначили і представники профільних міністерств, які брали участь у заході. Більш детально про роботу конференції ви зможете дізнатися у нашому завтрашньому випуску інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над І». Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора в обласній державній адміністрації нагороджували переможців конкурсу «Юрист року Миколаївщини». Як це було, бачила наша знімальна група. Конкурс «Юрист року Миколаївщини» проводиться 4 роки поспіль. Ідея його започаткування з'явилась в ініціативної групи ще 2010-го. Автори програми переслідували мету об'єднання державних службовців, співробітників правоохоронних органів, судової влади з юристами приватного сектору. А ще у такий спосіб відбувається визнання заслуг людей цієї професії, її популяризація. Я рад, що ми самим створенням цієї програми, створенням цієї награди, ми ще додатково мотивуємо наших юристов быть лучше, быть лучшими, и у них появляется еще один замечательный мотив. Крім того, окрему номінацію започатковано для працівників засобів масової інформації. Не секрет, що саме журналісти роблять вагомий внесок у розвиток правової культури населення. Намагаються підвищити рівень довіри до правників. Цьогоріч переможницею стала Вікторія Веселовська, координатор прес-клубу академічного каналу «ТАК-ТІВІ». Загалом відзнаку «Юрист року Миколаївщини» в поточному році отримали переможці у 17 номінаціях. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Снігурівці відбулося засідання круглого столу для аграріїв. На порядку денному – обговорення проблем в галузі плодовочівництва та шляхів їх вирішення за допомогою українського проєкту «Бізнес-розвитку плодовочівництва». Які проблеми наразі стоять перед малими сільгосптоваровиробниками і якої підтримки вони потребують? Чи можуть зарадити іноземні партнери? Далі в матеріалі Олександра Молодцова.
Проблемою для малих аграріїв залишається стабільний збут і переробка вирощеної продукції, недосконалість систем зрошення, відсутність овочесховищ. Адже продавати великі обсяги продукції в сезон врожаю аграріям просто невигідно, а зберегти до хорошої ціни важко. Гальмує розвиток і недоступність зручного кредитування, бідкаються аграрії. І традиційна біда – погані дороги, через що важко експортувати вирощене. Учасники круглого столу, представники Снігурівського та Березнегуваського районів, середні фермери та одноосібники, які займаються плодоочевництвом, представники органів місцевого самоврядування поділилися труднощами, з якими зараз зустрічаються дрібні та середні сільгоспвиробники. І хоча більшість згаданих болючих питань повинні вирішуватися на державному рівні, дрібним фермерам може стати у нагоді український проект бізнес-розвитку плодоочевництва при підтримці Канади та Ізраїля. Допомога у бізнес-плануванні і фахові консультації з агротехніки, із земельних питань, обмін досвідом з іншими виробниками плодово-овочевої продукції та переймання найкращих практик. Люди, которые зарегистрировались или через интернет, или через телефон, они первое, они получат доступ к бесплатному обучению, консультированию, к стажировкам, к поездкам, именно связанными с темами плодово-овощеводства. Это в том числе и сады, в том числе и виноградники, в том числе и грибы, как бы довольно такой широкий спектр. Досвід Ізраїлю у веденні ефективного сільського господарства незаперечний. Кстати, Израиль, партнер этого проекта, это идеальный пример вот, безводной страны с ограниченными природными ресурсами, с ограниченными объемами питьевой воды. И как они эти проблемы решают, имея стратегическое видение. Подібні круглі столи для аграріїв, для уточнення кола проблемних питань і для обміну досвідом у галузі плодово-овочевництва незабаром будуть проведені у Вознесенському та Очаківському районах. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Місто своїми руками. Унікальна програма почала діяти в місті Золотоноша на Черкащині. Суть проєкту в тому, що громада бере безпосередню участь у благоустрої свого міста. Завдяки реалізації цієї ідеї вже вдалося освітити понад 30 вулиць та оновити дорожні покриття. Як діє дивопрограма в матеріалі наших колег з Черкаської служби новин? Електромонтер Євгеній втомлено посміхається журналістам. Чоловік зізнається, нині без роботи їх бригада не сидить. Оновлюють роботу ліхтарів у Золотоноші ледь не щодня. Люди всі, блін, хочуть світла. З допомогою міської ради, блін, все це робить, блін, то роботи кожен день, зранку до самого пізнього вечора. Радіє роботі електриків Людмила Георгівна. Пенсіонерка згадує, за півстоліття ліхтарі на їх вулиці засвітились вперше. Та можливим це стало завдяки самим же мешканцям. Ті скинулися на нові лампи. Ну, зараз вже тепер в такій житті, от це надіється на государство, як така життя, взагалі зараз. Вже ми як-то стараємося допомогти, чим можемо, вже з пенсії зекономимо і додаємо, і зробимо. Так що, другі, звісно, от пишуть в газеті, що ми по ночам не ходимо, нам не треба цей світ. Я говорю, ні, я одразу здала гроші. Вирішення проблем міста за участі його жителів. Ось у цьому і полягає суть проєкту «Місто власними руками». Запропонував його впровадити громадський активіст Олексій Дроб'язко. Чоловік рік тому переїхав до Золотоноші із Авдіївки і вирішив, що хоче допомогти місту змінюватися на краще. У нас є на самому ділі два пути. Либо ждать еще там следующих 44 года, когда у нас будет освещение, либо штурмовать мэрию в кавычках, да, чтобы провели нам наконец-то, либо мы можем пойти вот таким образом, то есть какую-то часть обязательно взять на себе, и при этом уже, грубо говоря, мэрия не отвернется от нас. Радіють новому проєкту чиновники. Кажуть, це допоможе зекономити і гроші бюджету, і час. Бо ж люди самостійно замовляють проєкти на асфальтування дворів або ж купують ліхтарі. Місто оплачує решту роботи. Самим трудним моментом було це розшевелити місто, розумієте? Для того, щоб люди зрозуміли, що ми можемо їм дати за те, що вони зроблять. Що таке місто власними руками? Громада гуртується і розробляє за власні кошти проєктно-кошторисну документацію. За 2 місяці роботи проєкту вже на десятках вулиць встановили ліхтарі, ще 30 чекають своєї черги. Та найцікавіше, що натхнені своєю роботою жителі Золотоноші на досягненому не зупиняються. Своїми коштами ми посадили дерева, приймали участь навіть дітки в нас.
працюють, суботники роблять, розчистили. Отут чагарник був дуже здоровий. От, там теж хочуть зробити або площадку, або що. Самі покрасили. Все за свої кошти. Золотоноша своїми руками. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Рятувальники Миколаївщини зустрілися з учнями загальноосвітньої школи міста Первомайськ та нагадали їм правила безпечної поведінки. В рамках зустрічі школяри дізнались багато корисної та цікавої інформації про пожежі, причини їх виникнення та наслідки, до яких вони призводять, про вибухонебезпечні та підозрілі предмети тощо. На початку співробітники служби порятунку познайомили дітей із професією пожежного рятувальника. До уваги підлітків було представлено невеликий відеосюжет, в якому детально розповідалось про функції рятувальників. Наступним етапом зустрічі стала змістовна бесіда про пожежі. Розповідаючи про випадки, які останнім часом сталися на території нашого краю, та наслідки, до яких призвели дані події, рятувальники акцентували увагу дітей на тому, що основною причиною виникнення пожеж залишається людський фактор. Діти дізнались про вогнегасники, їх види та правила експлуатації. Чекати. Ми її відбуваємо. Далі. Отходим вот от себя, и у нас есть вот раструб, это как раз то, куда мы будем подавать, в данном случае хорошо. До уваги учнів було представлено макети боєприпасів, які виявлялись на території Миколаївщини, а також захисний одяг піротехнічного підрозділу, який діти мали змогу приміряти на себе. Учні ставили цікаві запитання та уважно і навіть із захопленням слухали всі розповіді співробітників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області, а потім ділились своїми враженнями. Я думаю, що мені це справді пригодиться в житті, мені дуже сподобалося і це буде корисно для будь-яких класів. Я узнав нового про піротехніків, яка в них важка робота. Мені найбільше сподобалося, як вести себе при пожежі і коли витік газу. Я дізналася, що найперше, коли витік газу, потрібно закрити вікна, я ніколи цього не знала. І наостанок слухачі подякували гостям за проведену бесіду та пообіцяли, що обов'язково дотримуватимуться всіх правил безпечної поведінки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві менш ніж тиждень тому запрацювала нова патрульна поліція. Інспектори відчули зміни. Пересіли на гібридну машину Toyota Prius, змінили стару уніформу на нову та розпочали патрулювання вулиць. Як проминув звичайний день рядових поліції в матеріалі моєї колеги Ганни Бурейко в рубриці «Очима репортера». Вона, до речі, провела з нашими патрульними цілу добу. Робочий день миколаївського поліцейського розпочинається о 7 ранку з шикування. Командир батальйону перевіряє присутніх, дає настанови перед патрулюванням, нагадує, що поліцейський не може рухатися більше 40 км за годину. Має бути ввічливим з порушниками правил дорожнього руху. А далі інспектори отримують зброю та приймають зміну своїх колег. Наша знімальна група перевірить роботу нових поліцейських. Для цього ми спостерігатимемо за ними впродовж робочої зміни. Незважаючи на ранковий час, у інспекторів роботи вистачає. Вони безперервно їздять вулицями за визначеним маршрутом та слідкують за правопорядком. А ось і перший кандидат для профілактичної співбесіди, який порушив правила стоянки та зупинки. Ви порушили правила дорожнього руху. Бачите, 10 метрів до пішохідного переходу. Говорить, я стався з поворачування. Ось, що сталося? Заказ, тільки що випав, зараз на горосполком їхати надо. Ну, ви вважаєте, це аварійна ситуація, заказ? Я вже виїжджаю, ну извините. Предупреждение вам. Да. Серед найпоширеніших правопорушень в світлу пору доби трапляються випадки, коли водії не пропускають пішоходів на зебрі та неправильно паркуються. Проте до патрульних надходить інформація про допомогу і від мешканців міста. Власник собаки прив'язав чотирилапого до дерева та залишив на морозі на кільканадцять хвилин. За деякий час власник собаки повернувся за своїм другом та отримав попередження, що при мінусовій температурі залишати на вулиці тварину не можна. Рядовий поліції розповіла нам, що такі випадки близько бере до серця, тому що дуже любить тварин. До роботи в поліції я працювала ветеринаром.
в поліцію пішла. Ну, мабуть, прийшло час допомагати людям, не тільки животним. Потім екіпаж сідає в машину, заповнює документи щодо заяви про прив'язаного пса та продовжує патрулювання. На годиннику 12-та. Хочеш кушати? Да. Я тільки снікерс, чесно. На жаль, пообідати патрульним так і не довелося. У центрі міста прогулювався п'яниця, який заважав громадянам. І треба було їхати на виклик. Про це нам повідомив інспектор патрульної поліції Олександр. Чекаючи на підкріплення, ми поцікавилися у поліцейського, чим він займався до роботи в патрульній поліції. Виявилося, що хлопець здобув освіту за спеціальністю системи технічного захисту інформації та займався вільною боротьбою. Однак ми ставили запитання і про особисті. Я не замужем и не женат, но у меня есть девушка. Но для общения мы открыты. Главное, пусть все ведут себя очень адекватно и хорошо, и все будет хорошо. Після нашої розмови до п'яного чоловіка приїхала швидка. Але мужчина чинив опір, тож довелося доправляти його до лікарні у поліцейському авто. Ми ж повертаємося на базу, по дорозі спостерігаємо ДТП на Пушкінському кільці. Зараз відбувається зміна екіпажу і подейкують, що якраз у вечірній час трапляється найбільша кількість ДТП. Ну що ж, побачимо, чи справді це так? Вечірні патрульні, за якими спостерігатимемо за ситуацією на дорозі, Денис та Ірина вже готові вирушати та кличуть нас сідати у машину. Інспектори зізнаються, що патрулювати вночі дійсно складно, проте нова робота їм подобається. Зазначимо, що вночі на аварії нам, вибачте за каламбур, на щастя, не щастило. Однак о 5-й ранку прибули на підкріплення. За інформацією, водій був на підпитку. Я йду пішком, я починаю останавливати. На якому основанні, не можу зрозуміти. Чоловік відмовився проходити алкотестер та надати посвідчення водія. Його відвезли до центрального райвідділу поліції для подальшого встановлення особи. Автівку ж забрав евакуатор. Після цього екіпаж направився на чергову перезміну. Дуже швидко наш день з патрульними добіг до кінця і ми тепло попрощалися. Анна Бурейко, Олександр Пан, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Да, до нових вам зустріч. Вам теж дякую, всього хорошого. В Миколаєві знову відроджуються традиції інтелектуальної гри «Брейн Ринг». Перевірив свої знання і кореспондент телевізійних новин Миколаївщини Артур Зайонс. В рамках відзначення Дня гостинності філологічний факультет Миколаївського національного університету імені Сухомлинського організував «Брейн Ринг» – інтелектуальне майбутнє України. Захід, в першу чергу, спрямований на учнів старших класів. Я вважаю, що дуже важливо, тому що діти, в основному старшокласники, спілкуються між собою. Так? А такі заходи, вони побувають в обстановці саме серед студентської молоді. Це їм допоможе, можливо, ще раз звернути увагу на наш вуз безпосередньо. Можливо, ще хтось не визначився своєю професією. Це йому надасть вимогу побачити себе в майбутньому насамперед. У грі брали участь представники 9 шкіл, з яких сформовано 3 команди. Ще одні гравці – безпосередньо студенти з філологічного факультету. Гра проходила в декілька етапів – бліц-турнір, інтелектуальна дуель, відеопитання та чорна скринька. Питання були складні і всеосяжні. Сьогодні, щоб залучити, можливо, більше дітей до освіти, навіть не скільки там до навчання, а до освіти і до прагнення сформувати свою особистість відповідно на сучасному етапі. Ректор університету наголосив, що швидше за все у залі сидять майбутні письменники, поети та науковці. І завжди потрібно прагнути досягнення своєї мрії. Є той, хто буде першим, хто буде другим, але це все одно самі кращі учні, самі кращі студенти, які сьогодні будуть демонструвати. І ми побачимо свої знання, а ми побачимо дійсно майбутнє нашої країни. Захід такого формату, на думку організаторів, сприятиме об'єднанню молодого покоління на засадах творчості та колективної співпраці, а також сприятиме розвитку їх професійних здібностей. Артур Зайонс, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Батьківщина, обов'язок, любов до своєї домівки та вірність власним переконанням. Це не пусті слова для автора сценарію та режисера нового короткометражного фільму «Корні» Ілони Качарян.
Голова обласної молодіжної організації «Вірмен» сприяє Миколаїв як домівку, але просто своїх пращурів не забуває. Ілона Качарян не має спеціальної кінематографічної освіти, але це не стало на заваді її бажанням. Трохи більше року тому в неї з'явилася ідея зняти фільм про свою історичну батьківщину. І завдяки підтримці друзів вона втілила своє бажання у життя. Эта история – это одна семейная история об одиноком дедушке, который в свое время, во время войны в Нагорном Карабахе, потерял свою жену и старшего сына, а его младший сын приезжает из Украины, чтобы забрать его к себе. Кінострічка «Корні», стверджують однодумці Ілони, це напівдокументальний художній фільм. Тут одночасно розкривається і історичний аспект одного із епізодів «Життя вірмен». І у той же час розповідається про окрему родину. Зазначимо, ще на початковому етапі створення сценарію не останню роль відіграли друзі та родичі Ілони. Зокрема, у створенні та розробці персонажів допомагала наша колега та письменниця Євгенія Барніна. Она поделилась со мной своей мечтой о том, что она хочет снять документальный фильм о своей родной Армении. Очень интересную историю. И мы сидели, мы придумывали образы, мы придумывали персонажи. У нее было столько идей, она этим горела. И, естественно, когда она уехала в Армению, у нее все получалось. Она прислала мне не только первый сценарий, может, она уже сейчас не вспомнит, потому что она уже большая-большая умница и большая-большая звезда, но я видела даже до премьерный показ и первое кино. Фільм «Корні», стверджує знімальна група, не розрахований на масовий перегляд. Він створювався для тих людей, хто сам розуміє значення слов «батьківщина» та обов'язок «родина» та «дім». Саме тому прем'єрний показ і організовувався для друзів та рідних Ілони. Когда она сняла фильм, она сказала, что вот готовься совсем скоро, в течение там буквально 2-3 месяцев уже будет готовый проект, который можно будет показывать, и я бы с удовольствием как бы пригласила тебя уже на сам показ. Вот, собственно, почему я здесь. Моя подруга позвонила, пригласила, сказала, что это закрытый показ, рассказала о девушке, которая сказала, что должно быть очень интересно. Я согласилась. Чего думаю, будет очень замечательного фильма, и будет, думаю, очень очень ефектне кіно. Кінцівка фільму неоднозначна. Ілона залишила простір для фантазії глядача. Кожен може обрати свій варіант того, як житиме далі головний герой стрічки. Тож, якщо вам цікаво, чи прийняв дідусь пропозицію перебратися до сина, шукайте нове кіно у мережі інтернет на сторінках обласної молодіжної організації «Вірмен». Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував відкритий кубок з більярду. За перемогу будуть боротися не тільки миколаївці, але й більярдисти з Кривого Рогу, Одеси та Херсону. Фінальні матчі відбудуться завтра, в неділю 13 грудня. Саме тоді і визначаться переможці. Влад – наймолодший учасник відкритого турніру Миколаєва з більярду. Хлопець займається лише 3 роки, проте за цей час вже став призером чемпіонатів України. Каже, що грати навчив батько. Он сам занимался бильярдом и захотел, чтобы я тоже попробовал. Мне понравилось, я начал дальше заниматься. 13-річний хлопець вже знає секрет успіху. Хороший кій, щоб був тренер, який може тренувати, або талант. Організатори давно планували провести турнір, але в зв'язку з нестабільною ситуацією в країні це ніяк не вдавалось. Та завдяки зусиллям більярдного клубу та підтримці спонсорів, відкритий кубок Миколаєва з більярду все-таки відбувся. Реєстрацію пройшли близько 50 чоловік. Приймати участь в основному будуть миколаївські більярдисти, але так як статус турніру відкритий, і тому приїхали гості з Одеси, з Кривого Рога, з Херсона, з Первомайська, тобто, грубо говоря, юг України. Головний суддя Микола Люстін у цій сфері більше 20 років. Вихованці більярдного клубу – призери не тільки Європи, а й світу. Сьогодні, в частності, буде гра «Московська піраміда». Вона найпопулярніша серед ігроків. Она считается более как бы самая справедливая, как говорят для себя игроки. Московская пирамида – найбільш поширений вид більярду. Головна мета – першим забити 8 шарів. Кубок триватиме 2 дні. Фінальні матчі відбудуться у неділю, 13 грудня. Тоді учасники поборються за 8 призових місць та призовий фонд. Анастасія Чапленко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими побачили події суботи 12 грудня команда інформаційних телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Хочу нагадати, що завтра в цій студії тиждень поточний в програмі «Крапки над і» підсумує мій колега Володимир Лисюк. Дивіться телеканал «Миколаїв» і гарного відпочинку завтра, в неділю, 13 грудня. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в ефірі.